Ти откупив нас Твоєю крив'єю, Пане, з кожного роду і мови, і народа, і племені, і зробив нас володарством для Бога нашого. Алелуя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мші, ласки Божої. Нехай сьогоднішній день, яким розпочинаємо новенну до Духа Святого, простий день, неділю, маємо спаслання Святого Духа. Ісус воскреслий, який взійшов на небо, але обіцяв і апостолам, і учням сутішальника, Духа, який всьому навчить і підтримає. Тому нехай наша молитва сьогодні і початок новенни допомагаючи нам жити в світлі Божим. І ми схиляємо чоло перед нашими дорогими померлими і особливо молимося в інтенції Олександра Мацукевича. Сьогодні другая годовина після смерті. Божа, одари його душу ласкою радості неба, як і всіх наших дорогих померлих. Перепросим Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёди Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. За всіх наших померлих. Боже, праз воскресение Христа Ты вернул нам життя вечное. Зняси наше серце до Збавці, який сидить по Твоей правиці. А коли Он знов прийде в хвале, одари несмиротностью тих, кого Ты одрадил святым хросте. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, в єдності Духа Святого, Бог, празуще веки вечные. Читание книги Дзеяў апостолаў. Калі Павел быў у Карынце, Пан ноччу ў аб'яўленні сказаў Паўлу: «Не бойся, але кажы і не маўчы, таму што я з табою, і ніхто не адважыцца зарабіць табе зло, бо вялікі народ мой у гэтым горадзе». І прабыў год і 6 месяцаў, навучаючы іх Слову Божаму. Калі Галіён быў праконсулом в Ахаі, юдэі аднадушна паўсталі супраць Паўла, прывялі яго ў суд, кажучы: «Ён намаўляе людзей шанаваць Бога нязгодна з законам».
Калі Павел хацеў адкрыць вусны, калі ён сказаў юдэям: «Юдэі, калі б размова ішла пра нейкую крыўду ці несправядлівы ўчынак, я б выслухаў вас. Але калі спрэчка ідзе пра слова і пра імёны, і пра ваш закон, то разглядайце самі. Я не хачу быць суддзёю ў гэтых справах», і выгнаў іх з суда. Схапіўшы кіраўніка сінагогі Састэна, усе білі яго перад судом, а Галіёну не было да гэтага ніякой справы. Павел жа прабыў там яшчэ даволі шмат дзён і, развітаўшыся з братамі, паплыў у Сірыю, а з ім Прысцыла і Аквіла. Кенхрах ён абстрыг сабе галаву, бо даў такое абяцанне. Гэта слова Божае. Бог валадар усёй зямлі. Усе народы пляскайце ў ладоні, радасным голасам склікайце Богу, бо грозны Пан найвышэйшы, вялікі ўладар над усёй зямлёю. Бог валадар усёй зямлі. Ён пакарыў нам народы і плямёны кінуў пад нашыя ногі. Ён выбраў нам спадчыну нашу, веліч Якуба, якога ён любіць. Бог валадар усёй зямлі. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму валадару, спявайце. Бог валадар усёй зямлі. Алелуя, алелуя, алелуя. Христос повинен быть терпеть и воскреснуть, дабы войти в свою славу. Пан за вами. Читание Святого Евангелия поводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Заправди кажу вам, ви будете плакать и голосить, а свет будет радоваться. Вы будете смутковать, але смуток ваш зміниться в радость. Жанчина, коли народжає, смуткує, то прийшла її година. Коли ж народить дитя, то не пам'ятає з радості про боль, бо чоловік народився на світ. Так і ви тепер смуткуєте, але я знов убачу вас, і взрадується серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере у вас. І в той день ви ні про що не будете в мене питатися». Это слова Пана. Нехай слово Євангелія знімуть раки. Хвала Єсусу Христу. Проходим этот величный час такого подмацования духовного. Єсуса воскресення, Єсуса вознесення на небо. І далі Єсус, який обіцяє і дає Духа Святого, який повинен умацувати всіх у вірі, любові до Бога і ближнього, і эту силу витривати на дорозі
життя земного та життя небесного. І тут ми відчуваємо і бачимо, як велика потреба менавіта і опіки Богородиці, Маті Божої. Бо якраз таки її опіка і присутність допомагають нам знов і знов одраджати себе духовно на хвалу Божию. Бо завжди Богородиця, вона опікується і напоминає кожному з нас, все, що скаже вам мой син, виконайте, зробіть, і буде вам добре. Так само, як кожна мать, якщо не чуємо Євангелія, як кожна мать, а особливо християнка, віруюча мать, вона ніколи не порає дитяті щось шкодливого. І не тільки, як чуємо сьогодні з Євангелія, що переживають матері, будучи перед народженням дитяті. А коли дитя народилося, радость. Так. Але кожна мать, вона народжає дитя безупинно, я би сказав. Бо завжди переживає про своє дитя, дітей, молиться за їх, пам'ятає, дзвонить і наставляє. Це раз безупинно, таким напряженні і чеканні. І коли у дітей все добре, вона радується, бо дитя народжається в сенсі своїми добрими поступками, станом життя, в новій сім'ї навіть, то все лади. І, звісно, ось це знов та радость з народження дитяті, коли воно йде правою дорогою. Коли ж знов десь які хиби, проблеми, а часто парки в сім'ях, розводи, мама переживає. Точно як перед тим народженням дитяті. І коли дає Господь ласку, все упокоюється, і знов це радость, що дитя народилося до дальнейшего доброго життя. Так воно є. І такими всі матері будете і будуть до кінця свого життя. То тоді, як ми можемо сказати, що Богородиця обіякова до льосу кожного з нас чоловічства. І вона переживає за кожного з нас. І вона заступається перед Божим Сином Своїм, так як в той Кані Галілейській, як і завжди, бо ми відаємо з Святого Писання, що Богородиця завжди йшла з Єсусом. Святі жінки, які наслідували. І, певно, не всі одразу могли підійти до Єсуса, напевно. Але про Марію, Богородицю, Маті, яка потім таки, напевно, приводила до Єсуса і керувала. А зараз подивіться. Глядите, яка, так як ми вчимося в Кані Галілейській, вона зауважила, що проблема буде, нема вина, буде покрасніє господар. Але вона зауважила і підказує економу, зробіть так, підійдіть до моєго сина.
От вам менавіта Богородиця натхняє і, пробачте, ставить на колени людей. То есть навертання людей, розкаюються. Думаєте, в чим? То чоловік одразу так собі постановив? Ні, Богородиця забрала вплив сатани, то є очмурення, засліплення душі, совісті, розуму. І чоловік зрозумів, що не той дорогою йшов. Але заступництво було Богородиці. І люди йдуть до Ісуса. Всі, хто йде до Ісуса, ми чуємо про Марію. Чому? Бо все чоловічство, воно духовно повинно народитися. Пам'ятаєте, як Ісус сказав до Нікодема, який навідав його навіть ночі, побоявся фарисеїв. І Ісус йому каже, тобі треба народитися наново. Я старий. Як я? Що, войду в лоно матері? Духа. І тут менавіта закликає нас так само ласка Божая праз Марію, праз эту духовність, щоб ми не одраджалися і освячали наше життя. Тому ось чуємо, сьогодні Ісус дає цей святий приклад. Жінка перед народженням переживає, а коли народилося дитя, радується. Так і ви. На сьогоднішній день смуткуєте, бо перед вами, життя, обов'язки, нести криш. Але наступить день, каже Ісус, коли радості вашої ніхто ніколи не відбере. І вона буде безконечна. Тому ми в духу, так само пам'ятаючи сьогодні про померлих і наших дорогих померлих, ведаємо, що це народження до вічності. Одиход чоловіка з цього життя. І Боже, тому ми заступаємося в молитві і просимо Богородиці, щоб ці душі таки були оправдані. Такі, щоб Господь знайшов хоч крупицю там, той брилянтик маленький, чогось доброго, навіть за все життя. І з цього ось вирятував ту душу для життя небесного. І тому ми нашими молитвами очищаємо ті душі. Коли приймаємо святую комунію за померлих, то вельми треба, особливо родичам за померлих, за яких святая мша, обов'язково. І це наша духовна передача, як я не раз вам казав. Як в'язницю несуть допомогу, передачу чи до шпиталя, так і духовно за душі чистові. Наша молитва, добрі вчинки, нести якісь тяжкості, охерувати за душі чистові, прийняти святую комунію. Тому триваємо, або відчуваємо, що ми безупинно народжаємося. Ми переживаємо за наших дітей, родичів, за наш народ. І Боже допоможи, щоб ми завжди відчували і цю радість, яка дається нам з неба, щоб ми себе освячали і другим допомагали на дорозі до неба. Амин. Молимся. Серцями повними надії і радості, несем до Бога наші молитви.
Молімся за святы касцёл, каб ён станавіўся ўсё больш яскравым святлом для ўсяго чалавецтва. Цябе просім. Молімся за краіны, у якіх не спыняецца вайна, каб яны змаглі нарэшце спазнаць жаданы супакой. Цябе просім. Молімся за журботных людзей, каб іх смутак ператварыўся ў радасць. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб Пан Бог адарыў іх ласкай вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб сустрэча з Панам Езусам у Эўхарыстыі узрадавала нашыя сэрцы. Цябе просім. Боже, прими наши покорные просьбы и одари нас святлом Духа Святого, праз Христа Пана нашего. Благословленный ты. Благословенный. Благословленный ты. Прими нас, Господи. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутний. Милосердный Боже, премилоскаво дары Твоих верных, и дай кабатуленные Твоею опекою, я не заховали отреманные ласки, и досягнули вечной радости, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, гору серцем, подякуем Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана нашого. І Он після свого воскресення відкрито з'явився перед усіми своїми учнями і на їх очах узійшов на небо, каб ми могли удельничать Його божським житті, тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи: святий, всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вершинях.
Благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ты криниця всялякої святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кров'ю нашего Пана Єсуса Христа. Ён, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и роздавав своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих буде пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Поминаючи смерти и воскресение Твоего Сына, ахеруем Тебе, Божа, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужили удзел в жыцці вечным, єднасці з найсвятейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, со святым Изидором, опекуном працовников полей, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрадвеку уподобалися Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному,
як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, воля Твоя, як у небі, так і нас. Просим Тебе, Божа, збав нас від усього злого. Дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу у Білорусі. Да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольные від граху і захованные від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавце нашого Єсуса Христа, по Твоєму. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, але скажи только слово, будь оздоровлена. Тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Христос наш Пан був отдадений на смерть за грахи наші і воскрес для нашого оправдання. Алілуя.
Помолимся. Боже наш Отче, аховай завсёды, Твоей любовью збавленных Тобою верных, и зараби, как откупленные праз муку Твоего Сына, я ныне спинно радовалися, Его хвалебному воскресению, який живей владарить на веки вечные. Нехай буде похвалений. Наш небесный, Amen. Kyrie eleison, Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętaja Trójca, Jedyny Boża, Świętaja Maryja, Świętaja Bogorodica, Świętaja Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, Maci miłosierności, Maci Preczystая, Maci Беззаганная, Maci Непорушная, Maci Невинная, Maci Najmilejsza, Maci Najcudowniejsza, Maci Dobrej Rady, Maci Stworzyciela, Maci Zbawiciela, Panna Najmudrejsza, Panna Chwały Godna, Panna Прославленная, Panna Могутная, Panna Ласкавая, Panna Верная, Люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, оружие мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, утешальница засмучених, помога християнам, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого,
Королева сем'яў, королева спокою, королева Беларусі, королева всяго свету, Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Баранку Божий, який береш на себе грахи свету. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку визволить нас от теперешня смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Твоей обороне Новенна перед урочистостю спаслання Духа Святого. Пане Єзу Христе, день небовшестя, Ти загадав своїм апостолам не одиходить з Єрусалима, але чекать обіцяння Отця. Ти казав їм: Ян хрестив водою, а ви будете охрещені праз несколько днів Духом Святим. Примете моц Святого Духа, який на вас сиде, і будете моїми свідками, ажно до краю землі. По прикладі апостолів, які з Марією Твоєю Маті і іншими учнями 9 днів одинодушно тривали на молитві, так само і ми хочемо подрихтуватися праз супольную молитву до прища Духа Святого. Тому просим Тебе, пошли нам Твоего Духа. Пане Єзу, Ти правда, мудрость и одлюстрование Отца. Пошли Твое святло и правду, каб мы завсёды словом и чином свідчили про Тебе перед усіми людьми. Пошли нам Своего Духа. Пошли нам Своего Духа. Пане Єзу, Ти взійшов до Отця, пошли нам обіцяного Сутішителя, каб ми отримали моц з неба. Пошли нам, Пане Єзу, зроби, каб нас вів Дух Божий, і ми завсёди поступали, як Божие діти. Пошли нам, спасли на нас Духа Святого, каб ми визнавали перед людьми,
что Ты наш Володар и Пан. Просим Тебе, Божа, нехай Дух Святий запалить у нас той огонь, який наш Пан Єсус Христос послав на землю, жадаючи, щоб Він моцно розгоревся, який з Тобою живе і володарить на веки вечные. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любові і служення Богу і ближнім, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, Він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера була Його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнань, у яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твоє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі Він буде включений у лік Твоїх святих. Амин. Святий Арханьоле Михале, молимся. Божа, про пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховывай в нас справу Твоей милосердности, как меня спинно згадуючи таямницу нашего збавлення, достоилися тримать я еплен. Раз Христа Пана нашого.